Не думайте! Не надо! Я тебя послушаю! Послушай, иногда глупая провокация вызывает глупое действие! Давай Здравый сектор, послухайте мене. Ми зараз нічого не робимо. 28 числа поступила тільки що інформація. 28 числа ми знову збираємось тут. І будемо блокувати нашу адміністрацію. Всі разом, організовано. Ви самі бачите, товариство, що нас зараз мало. Ми зараз підемо чисто на смерть. Я ще раз говорю. Хлопці, ще раз на спроті. Сьогодні поки нічого не робимо. Добре? Ми вже показали. Так, так, давай слухаю. Ми вже їм показали. Потрібна ваша думка. Та правильно. Скажіть це. Ми їм показали, що ми проснулись уже. Вони самі не бачили. Дякую, дякую. Дякую вам, хлопці. Не ходіть сюди. Дякую. Ви йдете банду геть. Допомагайте, мальчики, кричіть. Банду геть. Банду геть! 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 Банду геть!